З берегів Дніпра вирушаємо на берег Карибського моря. Саме на Карибське море приміняв українське чорне наш наступний герой. І наша наступна розповідь про затятого дайвера, який забрав свою родину і вирушив свого часу до Мексики. Там його зачарували тамтешні сеноти, це такі водойми у печерах. Дайвінг він називає хворобою і пристрастю на все життя. Каже, під водою у людей зовсім змінюються думки і зникають проблеми, які є на поверхні. Наталя Луценко поспілкувалася з українцями в Мексиці і розпитала, за чим вони найбільше сумують. Дивіться її спеціальний репортаж із Канкуна. Власне, ранчо і дайвінг-центр. Так українець Сергій разом з родиною облаштувалися неподалік Тулума. Життя обрали ближче до природи. Будиночок посеред джунглів. Одразу на подвір'ї відчуваєш радше українську атмосферу, ніж мексиканську. Але коли поруч з курми бігають ігуани, навколо нетиповий рельєф, архітектура і дизайн, розумієш, це точно інший континент. Особливо вражає те, що на ранчо декілька сенотів – печери, які взагалі залишають враження неземне. Ці природні вирви утворилися надто давно. Це бувше дно мирового океану. Можна побачити окам'янілі ракушки, окам'янілі корали. Все це формування мільйони літ. І живуть в такій атмосфері вони 5 років. До цього мандрівники мешкали в Єгипті. Там теж тримали дайвінг-центр. Сергія Ігоніту з Латвії саме й об'єднала пристрасть до занурень. Мексика причарувала священними сенотами. Деякі з цих природних колодязів з прісною та солоною водою сягають глибини у 50-60 метрів. Тож відкриття дайвінг-центру у Канкуні стало рішенням логічним. Звісно, спочатку не все йшло гладко. І ми не чекали таких великих затрат. Были не подготовлены, так скажем, да, финансово. Помогли им, да, люди, которые были вокруг нас. И нам не хотелось сдаваться. И если климат их точно влаштовує, то есть те, за чем обоє сумуют и тут не найдут. Это наша ежа. Здесь не хватает продуктов, вот как у нас, знаете, продают бабушки. Когда помидор пахнет помидором. Да. Здесь не хватает очень укропа. Здесь вообще не растет укроп. Его вообще нет. Есть минусы, что нету молочки вообще, то есть нет творога, например. Сметана не такая, как у нас, кефира нету тоже. Але усе це дрібниці для Сергія, коли мова йде про улюблену роботу. За освітою економіст він знайшов іншу справу життя. Перед зануренням у сенот потрібна спеціальна підготовка. Для клієнтів спочатку проводить інструктаж. Як вдало підібрати маску, прочистити окуляри від води та як взагалі плести. Вот у меня нога в колене, вот моя ласта. И я делаю прямые маховые движения от бедра. Ноги в коленках не сгибаю, вот это велосипедик не делаю. Перед зануренням вчить і спеціальним знаком, щоб легше спілкуватися під водою. Далі українець розпочинає підводну екскурсію. Далеко і глибоко пірнати нам не можна, потрібен міжнародний сертифікат. Та і цієї прогулянки вистачило, щоб зрозуміти, за що Сергій так любить Мексику. Дайвінг – це така болезнь, яка, якщо ти заразився, то вона з тобою завжди вже. Тому що під водою – це свого роду медитація. Ти пливеш, у тебе міняються мислі, ти під водою ніколи не думаєш о проблемах, які у тебе є на поверхні. Ты под водой просто как бы выключаешься из нашей реальности. Реальна Мексика може і не така, як під водою, але й не схожа на пристрасний мексиканський серіал. Люди тут досить спокійні і дружні. Вони здесь более такі расслабленные, более спокойные, более умиротворенные, более жизнерадостные, более улыбчивые. Они не любят конфликтовать, они не любят повышать голос. Они, если там что-то плохо, вони просто розворачуються, уходять. Та все ж Мексика залишається країною контрастів. Небезпечний світ кланів переплітається із вічливістю та провінційністю місцевих. Утім, спекотний клімат і тропічні пейзажі – це те, що для наших героїв стало вирішальним, аби залишитися тут. Із Мексики Наталя Луценко та Дмитро Матвієнко. Факти. ICTV.